Що ж тут, на якому шляху ми до цієї перемоги на цей 101-й день спротиву? Валентин Бадрак зараз розкаже, він підсумовує традиційно, власне, в нашому ефірі кожен день. Директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, ведуча Апостроф ТВ. Добрий вечір, прошу до слова. Добрий вечір, пане Дмитре. Ну, я, напевно, сьогодні трішки нетрадиційно буду говорити, тому що менше буду про, власне, справи військові говорити. Лише позначу, що позиційна війна відбувається з перемінним успіхом. І ті бої за Сєвєродонецьк, які зараз ведуться, ну, вони також є фактично тими самими позиційними боями. І Росія продовжує вибудовувати фортифікацію. Паралельно Росія готується до потужної оборони. А українська армія або сили оборони України готуються до, в принципі, контрнаступу. Я хотів би звернути увагу на інше, на те, які є нюанси цієї війни. Ну, зокрема, сьогодні міністр оборони пан Резніков зазначив, що війна може закінчитися до кінця року. Це дуже цікава заява, і дійсно вона могла б закінчитися до кінця року, а могла б навіть і восени закінчитися, якщо б були виконані певні умови. Це низка умов, вони, їх можна навіть двома словами позначити, але це дуже потужні умови. Перша умова – це оперативне швидке переозброєння України іноземними партнерами. І друга умова – це все ж таки робота санкцій, потужні санкції з боку усього світового співтовариства. Жодна з цих умов поки що не свідчить про те, що війна може закінчитися до кінця року. Якщо санкції будуть такими темпами йти, от зараз повідомлено сьогодні було, що ЄС береться за розробку 7-го пакету санкцій. Так можна розробляти і 7-й, 12-й, і 20-й пакет. Сьогодні відновлена думка про те, що Україна може отримати не тільки, скажімо, артилерійські засоби, а й щось інше. Ну, наприклад, генерал, американський генерал Болдуін сьогодні заявив, що Україні слід швидко передати Міг-29 винищувачі. Він сказав, зазначив особливо, що Міг-29 – це добрий винищувач, тому що українці його знають. Симптоматичні речі, тому що і Курт Волкер, і Бен Ходжес генерал, генерал інший Уеслі Кларк – це все друзі українців, які казали про і про авіацію, і про засоби ППО, і про безпілотну авіацію, але поки що до цього не дійшло. Якщо такими темпами, я завершу думку, якщо такими темпами ми будемо мати санкції і переозброєння, то так може війна тривати і 3 роки насправді. Тому, ну, а ілюзійне очікування того, що Путін от-от завтра помре, воно, ну, цікаве, звісно, воно потрібне, але воно може не дати результатів. Ну, сьогодні відбулася чергова така публікація. Це Newsweek, який видання опублікувало дані про такі думки медичних працівників про те, що у Путіна медикаментозна шизофренія, і що це відбулося протягом останніх 3 років. Ну, слухайте, якщо у Путіна такі речі, то чому тоді Макрон йому телефонує? Чому тоді Макрон просить не принижувати Росію і Путіна? Тут тоді це взагалі дуже цікаво, здається, тому що Макрон, президент Франції, продовжує грати на Росію. І це дуже прикро. Це майже як зрада виглядає. І коли Макрон не бачить злочинів росіян тут, в Україні, не бачить геноциду, і хоче, щоб Путін, який зробив оце все, щоб він вийшов з цього ще й главою, лідером Росії, ну, це якось так дивно виглядає. І тим більше на тлі того, що Франція, ну, там обіцяє там нам якісь озброєння на кшталт САУ «Цезар»,
Але тут ми не бачимо від Франції насправді тієї справжньої підтримки, яка могла б бути. І фактично, мені здається, що Макрон буде зафіксований в історії як людина, яка ганьбить Францію, яка ганьбила Францію. І це дуже прикра історія мати таких політиків в 21 столітті, якими сьогодні є Макрон, Шольц там і інші. Це, ну, такого ще не було, щоб в Європі був такий набір слабких політиків і слабких лідерів країн. І саме це насправді не тільки йдеться про нинішнього Макрона, а таких Макронів було ще починаючи з Ширака у Франції. І так само і в Німеччині, і в інших країнах. І саме це насправді призвело. І слава Богу, що Борис Джонсон, мабуть, перший з потужних лідерів останніх 2 чи 3 десятиліть в Європі, визнав, що саме вони виростили у цього Путіна, злочинця міжнародного, який розгорнув війну проти України в 2014 році і нічого за це не отримав. І тому Європа зіткнулася з такою глобальною небезпекою. Якщо брати суто, знову згадати один момент військових справ, то тут важливо, напевно, згадати знову британську розвідку Мі-6, яка сьогодні оприлюднила черговий висновок, що оці позиційні успіхи росіян на Донбасі, оцій битві так званій за Донбас, вони були забезпечені поєднанням ударів артилерії і авіації. І фактично це такий непрямий доказ британської розвідки того, що українська армія, Сили оборони України недоозброюються. Тому що якщо б вчасно була поставлена потужна дальнобійна артилерія, якщо б вчасно були поставлені так само і авіаційні комплекси, в тому числі і безпілотні, а також засоби ППО для прикриття їх роботи, то, напевно, був би паритет в силах, а за умов паритету в зброї українська армія має надзвичайні переваги через високий морально-бойовий дух і здатність воювати сучасно і абсолютно не так, як це робить російська, радянська фактично армія. Тому можна сказати, що Західний світ недопрацьовує, і заява міністра оборони про те, що до кінця року може бути завершена війна, ну, вона є або передчасною, або такою, що він вже розраховує, що ось-ось зараз підуть потужні озброєння і потужні санкції. Звісно, що ще не пізно зараз це робити, і протягом літа, якщо все це відбуватиметься досить швидко, то можна навіть буде казати про те, що Україна використовує свій унікальний шанс позбуття старого радянського озброєння і здатна насправді, а вона справді технологічно здатна зробити гіперстрибок і з одного боку розгорнути виробництво власних систем, про які ми казали, це і РСЗВ, і дрони-кілери, і артилерійські системи свої, такі як САУ Богдана, наприклад, натівського калібра, або, скажімо, системи бойових роботів, це також є в Україні. Розгорнути це і отримати величезний досвід роботи з західною зброєю. І так само це, напевно, дозволило б залучити західні країни до співпраці зі створення різноманітних систем озброєнь. На сьогодні є вже один зафіксований, публічно позначений приклад. Це створення спільного підприємства з виробництва озброєнь України і Польщі. Сподіваюся, що це буде швидко і вдало якось зроблено, тому що ми пам'ятаємо, що досвід наш 2018 року, коли
українська державна компанія «Укрспецекспорт» уклала таку саму угоду з турецькою компанією приватною «Байкар Махіна» щодо створення спільного підприємства «Щит Чорного моря» і виробництва для України дронів «Байрактар», то нічого не вийшло. Не вийшло, тому що під промисловість українська, державний сектор української промисловості був не реформований. І за умов, коли це не акціонерні товариства, не гнучкі, скажімо, підприємства, за цих умов нічого фактично не вийшло. Тому, звісно, є дуже важливий аспект нашої війни, і він полягає в тому, що Росія свідомо нищить нашу промисловість, Росія свідомо знищує усі можливості для України створювати сучасні потужні озброєння. І саме це фактично вимушує і спонукає Україну рухатися швидше, активніше і бути більш гнучким організмом, як, власне кажучи, країна, яка володіє достатньо потужною оборонною промисловістю, в тому числі науковими школами. Ще про що хотів би сказати. Є один цікавий момент – це фактор Білорусі, про який я сьогодні слухав телеканал «Апостроф» і багато про це обговорювалося. Я хочу додати кілька своїх слів, що, на мій погляд, що сьогодні робить Лукашенко? Він активно заявляє про необхідність спільної боротьби, про те, що треба боротися там, він критикує Україну там із в приводу тероборони, із різноманітних, але все, що робить Лукашенко, спрямовано на одне єдине – це уникнути війни спільно з Путіним. Тому що він ще не вірить, що він вже є міжнародним злочинцем. Він не вірить, що його судитиме і білоруський народ, і увесь світ. А це одного дня відбудеться. Тому Лукашенко є ворогом світу таким самим, як є і Путін. Тому що він є слугою Путіна. І причому сліпою слугою. Сліпий слуга, який виконує всі поради свого шефа, окрім однієї, вступити у війну. Цього він уникає. Ну і ще один момент – це поява громадянина України Олександра Невзорова. Багато точиться розмов про це. Я хочу висловити свою таку думку, яка, можливо, не буде співпадати з багатьма думками. Я хочу сказати, що, напевно, Україні треба змінювати законодавство і здійснити або унеможливити громадянство за спрощеними процедурами. Неважливо, чи це буде політик, чи це буде журналіст, чи це буде, я не знаю, там письменник, митець якийсь. Все для всіх має бути рівним. І це унеможливить такі пропагандистські кроки, як, наприклад, ота Овсяннікова, яку навіть на рівні РНБО назвали прикладом роботи російської пропаганди. Ми список хороших в лапках росіян зможемо обговорити після перемоги і після прилюдного покаяння на національному рівні. Отака моя думка особиста, і я сподіваюся, що знайду також прихильників такої позиції. На цьому хочу завершити, оскільки бачу, що час добігає кінця. Дякую. Зафіксували, Стасія, думці.